Сьогодні заради вашої безпеки. Із-за яких ошибок ви можете стати жертвою квартирного ограбления? Ми проведемо унікальний експеримент. Спрятали деньги в 10 містах, а ваша задача буде їх знайти. У 16-й які заначки швидко знайде крадій? За мою книжку, мама дорогая. Нашов. Капець. А які є надійною схованкою? Смотри, не нашов. А нема. Все буде на місці.